щоб він розвивався. Ну, можливо, багато компліментів я йому видав, але хочеться, щоб завжди була конкуренція, побільше, щоб футболістів сильно було на різних позиціях. Я розумію, що тут Ілю Забарного ми не забуваємо, наприклад. Зараз хороша передача з флангу, це гол від Беніміна Вербіча. Дуже красива гра від Динамо, тому що в цьому випадку люксембурзький Грасинг втратив пильність на своєму лівому фланзі оборони. Він на закривлену часу не перебудувався. Як наслідок, ось бачимо передачу від Віктора Санкова на повністю відкритого Кендзьору, а Томаш завжди відкритий майже там. І потім вже Гармаш дуже м'яко, причому от він прочитав ситуацію, він бачив підключені Вербіча. Він спочатку підвів очі, очі не на м'ячі, очі були у штрафному. Денис дивився, що і як, і вже потім асистував на словенця.